Ця акція вона приурочена до того, що сьогодні роковини смерті Ісуса. Він помер більше 30 років тому в колонії Пермь-36. От. І, наскільки ми знаємо, з показів друзів Стуса, із біографічних матеріалів, фактично Віктор Медведчук був однією з тих людей, який дуже допоміг ув'язнити українського поета. Після того, що він служив радянському режиму, він продовжує служити антиукраїнським режимом. Тобто, фактично, він кум Путіна, він цього не скриває, він є приятелем президента Росії і людина, яка зрежисувала всю агресію проти України. Ми внесли ще минулого року, це законопроект по протидії колабораціонізму, і фактично він надає правоохоронним органам і не тільки правоохоронним органам розширені можливості по притягненню до відповідальності людей, які були задіяні в анексії Криму, але не в бойових частинах. Тобто фактично ми кажемо про те, що їх права як громадян України повинні бути обмеженими, тому що вони зрадили саме поняття громадянства України. Ми будемо починати нову кампанію за захист цього законопроекту. На жаль, немає консенсусу в залі. Ми дуже сподіваємося, що цей консенсус ми знайдемо цієї осени і допоможемо в тому числі і Генеральній прокуратурі, і Службі безпеці України, і іншим правоохоронним органам притягати таких людей до відповідальності більш кваліфіковано і більш ефективно.